Хвилинка довіри – це хвилинка, коли ви бачите, як запускається ваш мотоблочок, як він працює. Нейтрал обов'язково перевірили. Дивіться, закриваємо заслоночку, відкриваємо краник. Вітаю вас, дорогенькі. Сьогодні цікава історія. Історія про те, як наш підписник, обравши собі мотоблочок Вейма 900 М3, обирає своєму братові мотоблочок Вейма 1100 C3-6. І самі уважні, як ви пам'ятаєте, серед ремінних мотоблочків я раджу мотоблок Вейма 900 М3, а серед бензинових ось такий народний Ланос Вейма 1100 C3-6. Є ще комплектація з ногою розблокіратором. За серце встановлений бензиновий потужний перевірений двигун 7 кінських сил. Надалі двигун поєднується з перевіреною оригінальною коробкою від виробника Вейма 4+2. Коробка має вмикаємий, вимикаємий вал відвору потужності, а ось збільшені, зменшені. Мотоблочок має регулюємо кермо, тобто можна повертати на 360 градусів для того, щоб застосовувати, або з роторною косарочкою, або з любим навісним обладнанням. Мотоблочок досить зручно тримати. Під лівою рукою у мене щеплення, ось тут, ось стоп двигуна, ось оберти і ось реверс. І вмикання основних швидкостей. Відразу показую, що мотоблочок ваш йде на 10-х колищатках. Ось так все доцільно, сучасно виглядає. Встановлений датчик захисту, як я кажу, від людей, які не слідкують за рівнем мастила. Ще раз нагадаю, мотоблочок заправлений мастилами в двигун 10W40, ось сюди 80W90, трансмісійне масло, ось сюди. Сюди 0,6 літра до літри, сюди 3 літри. Надалі, в комплектації йде, замовляєте щіпку від нашого українського виробника Агромарочка. Як ви запитали, лічку обов'язково кладемо. Ось такі додаткові крила, посібник, бонусна картка. Фреза, ножі, все є. Ну і для вас, Микола Андрійович, обов'язково буде ще один подаруночок, тому що ви замовляєте вже другий мотоблочок саме в грудні місяці. Ну а кому достанеться цей подаруночок, ви вже самі вирішите. Мені цікаво, якщо ви в коментарях напишете, кому ж достався подаруночок, братові або вам. Ну і що я роблю? Дивіться. Хвилинка довіри – це хвилинка, коли ви бачите, як запускається ваш мотоблочок, як він працює. Нейтрал обов'язково перевірили. Дивіться, закриваємо заслоночку, відкриваємо краник. Ось так. Зараз трохи додам обертів. У нас зменшена нейтраль, реверс. Рухаюсь назад. Дивіться. На себе перша. Дивіться, як зручно користуватись мотоблочком. Ну, він не важкий, можна і без розблокіратора. Так, давайте. Ну, давайте другу. Бачите, друга працює. Реверс. Досить гарний вибір, гарний мотоблочок. Збільшена. Дивіться, різниця відразу. Так, не до ключі. Є. Бачите, як він уже тебе смикає. І особливо це на задній, бачите? Ось так. Так, нейтралічка. Для того, щоб мотоблочок зупинити, ось цей важель бросили і він заглох. Ну і шановні, дякую, що ви дивитесь наш канал, дякую, що обираєте наш сервіс. Ну а дивіться, що для тих, хто є нашим підписником, ось так. Олександр дарує ось таку жилеточку, оригінальна Вейма. Шановні, користуйтесь мотоблочком, вдягайте жилеточку, користуйтесь сучасною технікою і вдягайтесь по-сучасному. Шуткую, зі святами вас прийдешніми, все буде Україна, ну і чекаю вас в новому році. Дякую, що обираєте наш сервіс.